Відлуння війни. На Чернігівщині сапери продовжують знаходити та розміновувати все нові і нові місця захоронень артилерійських снарядів часів Другої світової. Фахівці Держспецтрансслужби за тиждень пройшли 4 гектари території поблизу села Левковичі. Тут знаходиться одна із численних зупинкових платформ на шляху до Славутича. Земля по обидва боки від колії ховає в собі тисячі артилерійських снарядів часів Другої світової. Протягом 1941 та 42 років тут тривали інтенсивні радянсько-німецькі бої, підбито як мінімум 4 ешелони з боєприпасами. Роботи із розмінування тривають ледь не щороку. На даний момент вже було обнаружено 198 різних боєприпасів різних калібрів. Це артилерійські боєприпаси калібрів 45 мм, 76 мм, також взривателі к артилерійським снарядам. Мінометні міни калібра 50 мм, 82 мм. Тисячі боєприпасів знаходяться на незначній глибині, близько 15 сантиметрів. Свого часу на місці, де відбувається розмінування, були людські городи. Щороку під час переорювання землі на поверхню виштовхувало нові і нові снаряди, додає Павло Квачан. Зривів не було, але тут постійно знаходиться. Це чудом такого не вийшло, що хтось подорвався на них. Більшість із цих боєприпасів засипали землею після завершення війни. Сапери знаходили масові захоронення снарядів, десь по півсотні в одній ямці. За якихось 2 хвилини після початку роботи знаходять черговий снаряд. Значить, достали артилерійський снаряд 45 мм, осколочний, значить, бойова частина, значить, він повністю снаряжений. Несмотря на то, что прошло уже 70 лет, значит, опасен в данный момент. Значит, с канала ствола не выходил, это можно посмотреть по юбке, которая вокруг него находится. Знайти і знешкодити всі боєприпаси, які ховає в собі земля, критично важливо, адже вони можуть здетонувати в будь-який момент. Не дай Бог, буде здесь какой-то пожар, возгорання. На 15-20 сантиметров, если прогреется почва, значит, будет 100% будет взрыв. Бути мобільнішими чернігівським саперам допомагають представники ОБСЄ. Напередодні вони передали Держспецтрансслужбі 3 мінівени «Фольксваген», які вже задіяні для виконання завдань. Один автомобіль дійсно знаходиться в Калиниці. Буквально тільки вночі, коли ці події почалися, одна група було відправлено туди, і вони зараз проводять розмінувальну роботу на об'єктах інфраструктури. Це залізодорожні колії, це те, що поряд біля них. Загальна сума допомоги становить майже 1 мільйон євро. Крім машин, це ще різне технічне приладдя та бронежилети. Кошти виділяв Євросоюз. Я також хочу запевнити, що ОБСЄ та інші країни, інші донори і надалі будуть надавати допомогу Україні. На цьому робота саперів Держспецтрансслужби не завершується, як стверджують вони. Снарядів тут стільки, що розміновувати треба буде протягом багатьох років.